Він сидів на залізному ліжку брудної камери і чекав власної смерті. Він знав, ніхто не виходив звідси живим. Тут, у катівнях гестапо, щодня безслідно зникали сотні людей. І він мав стати одним із них. Заскриготіли запори. Він із жахом зрозумів, це кінець. Зараз ці люди зведуть автомати, пролунає команда, і все. Він не знав, що робити далі. Востаннє підвів важкий, насуплений погляд на своїх вбивців. Чоловіки з автоматами, здавалося, не реагували. Скляні очі, безсило похилені руки. Охоронці стояли, немов заворожені. І тоді він зрозумів. Зробив крок, ще один. Він повільно зачинив двері камери, а потім спокійним, виваженим кроком рушив тюремними коридорами і безперешкодно вийшов на волю. Того дня ув'язненому під номером 3056 вдалося неможливе. Він став першим смертником, якому вдалося неушкодженим покинути стіни гестапо. Без жодного пострілу, на очах десятків німецьких солдат, які ніби марили, не знали, хто вони і що мають робити. Втім, забули не випадково. Причиною тому став сам утікач. Єврейський в'язень на ім'я Вольф Месінг. Він з легкістю читав думки та підкоряв людей своїй волі. Бачив майбутнє. Вмів помирати і воскресати. Він передбачив Другу світову, передрік самогубство Гітлера та назвав точний день, коли помре Сталін. Вольф Месінг. Великий і проклятий провидець. Він бачив смерті мільйонів невинних людей, але жодну із них не зміг врятувати. Мусив дивитися, як помирає кохана жінка, і був безсилим. Він володів унікальним даром. Даром, який приніс йому гучну славу і, зрештою, зламав життя. ...1939 рік, околиці Берліна. Він пробирався вагоном на ватних ногах. Кілька днів після втечі з гестапо він переховувався на дахах. Майже не їв, не спав і тепер почувався безсилим. Хотілося одного – прокинутися далеко звідси, у теплі і безпеці. Але Месінг розумів, у будь-яку мить його можуть схопити. За його голову призначена величезна нагорода – 200 тисяч рейхсмарок. На ці гроші можна було купити літак, не те, що життя якогось злодія. І тепер, аби врятувати своє життя, він був змушений ховатися і тікати. Знову, як багато років тому. Ваш квиток, пане. ...1910 рік, околиці Варшави. Промінь ліхтарика засліплював очі. Вольф напружено мовчав. Він не мав квитка, не мав нічого, ані грошей, ані теплого одягу. Він хотів лише одного, аби його не викрили і не повернули додому. Вольф не міг більше лишатися у рідному селі, де його ніхто не любив, де його вважали божевільним. І все через дивні видіння, які ось вже кілька років не давали 11-річному Месінгу спокійно жити. Він бачив якісь дивні речі. Сусідську корову, яка помирає, або пожежу посеред села. Над ним сміялися, а потім пророцтва почали справджуватись. І життя хлопця перетворилося на пекло. Його називали «відьмаком», сторонилися.
Батько силою намагався вибити сина дурні фантазії. Очень жестокий был отец, очень добрая больная мать и очень жестокий отец. Он их бил, четыре брата, он их бил очень сильно. За любую провинность, а если они жаловались, он бил еще сильнее. Он считал, что если они допустили, что их избили, то значит они слабые духом, он так из них зверят делал. І зрештою, не витримавши постійного побиття, хлопець утік. Без жодної копійки в кишені, не уявляючи, куди йти і що робити далі. Він сів у найближчий поїзд, який прямував до Берліна. Сподівався безперешкодно дістатися кінцевого пункту призначення. А тепер мружився від яскравого світла ліхтарика і з жахом усвідомлював. Йому немає, що сказати провіднику. Переляканий хлопець почав безпорадно озиратися навколо. Що робити? Що сказати провіднику? Погляд упав на уривок газети. Не усвідомлюючи, що робити, Вольф підняв брудний папірець і протягнув його кондуктору. «Будь ласка, нехай він повірить, що це квиток, нехай прокомпостує його і піде геть». Немов молитву він, подумки, промовляв ці слова. Його трусило від нервового напруження. Ось провідник розглядає уривок газети. Ось вже тягне до хлопця руку. Вольф почув спокійний, чоловічий голос. Коли пан має білет, для чого він ховається? Вольф чув і не вірив. Як таке могло статися? Невже провідник і дійсно повірив йому? То ми говоримо о варіанті еріксоновського гіпнозу, циганського гіпнозу, мгновенного гіпнозу. Такі речі є, вони ісследовані. Головне, щоб чоловік в силу вот этого возбуждения очень глубоко повірив в то, що він делает. Щоб він повірив. Не то, що він внушає, то, що він протягує і так далі, по принципу обману. Ах, я його обману. Предательство тут же будет выявлено. Я верю, значит, я индуцирую свою веру на другого. Это работает, работает феноменально. Такого з Вольфом ще не було. Часом йому являлися картини з майбутнього. Але щоб вкладати свої думки до голови іншої людини, це було вперше. Що ж робити з цим даром? Сказати комусь, аби його знову засміяли, аби назвали відьмаком? Цього Вольф боявся найбільше. Тому твердо вирішив, там, у Берліні, він влаштується на звичайну, просту роботу. Якщо пощастить, здобуде нормальну професію. І нікому більше не скаже про свої видіння і дар, що приносив самі нещастя. Втім, мріям хлопця справдитися не судилося. Безробітних підлітків, таких як він, в Берліні було безліч. Патруль відловлював їх і відправляв до притулків. Тому Вольфові знову довелося ховатися. Він жебракував. Жив деінде, перебиваючись дрібними підробітками. Проте Месінг не шкодував ні про що. Він був ладен на все, аби тільки не повертатися додому. Він йшов вулицею, і в голові паморочилося. Вже кілька діб він нічого не їв. З магазинів брудного жебрака гнали геть. Люди на вулицях з огидою відверталися. Він не міг попросити милостиню. Не міг пересилити себе. Він благав самими очима, але ніхто не відгукнувся. Він важко сперся об стіну. Навколо все попливло. В очах потемніло, а мостова з шаленою швидкістю почала наближатися. 1913 рік, Берлін. Того дня у місцевому цирку було не проштовхнутися. У приміщенні стояв справжній гвалт. Люди кричали, плескали у долоні, спостерігаючи за дивовижним видовищем на сцені. Цей номер називався «Живий мрець». Посеред арени лежала мертва людина. Її шкіра була бліда, серце не билося. І тим не менш ознак тління на хлопцеві не було.
Подивитися на це диво природи з'їжджалися зі всієї Європи. І ніхто не знав, що цим дивом природи був 14-річний єврейський жебрак Вольф Месінг. Його номер став хітом того року. Від хлопця вимагалося небагато. Тричі на тиждень ставати живим мерцем. Тобто змушувати себе не дихати і зупиняти серце. Здається, жодній людині таке не під силу. Жодній, окрім Месінга. Він лежав у труні, прислухаючись до криків публіки. Овації, захоплення, він почав звикати до цього. Відтоді, як вперше відкрив у себе дивовижний талант помирати і воскресати знову. Це сталося кілька років тому, коли хлопець прийшов до тями у берлінській лікарні. Довкола зібрався цілий консиліум лікарів. Вольф не міг зрозуміти, що сталося. Чому ці люди так перелякано дивляться на нього? Лише пізніше Месінг довідався, що його непритомного доправили до лікарні. Хлопець не дихав, пульс і серцебиття були відсутні. Медики констатували смерть, і тіло хлопця відвезли до моргу. Він пролежав у морзі кілька днів. Хлопця вже готували до кремації, коли один із санітарів помітив, що труп поворухнув рукою. Переляканий медик покликав інших. Лише тоді з'ясували, що у Вольфа був каталепсичний шок. В цьому стані організм людини втрачає первинні ознаки життя. Серцебиття стає слабким, ледь чутним, і дихання майже не відчувається. Тому складається враження, що людина померла. Тоді до цього стану його довели постійний голод і втома. Тепер він міг викликати його самостійно і заробляти на цьому непогані гроші у цирку. Він входив в каталепсію і спав по троє суток. І от народ приходив, і він отримав за кожен день 5 марок. Він був як камінь, як труп. Постепенно стали оживати кінчики пальців. Постепенно він якесь телодвіження мог зробити, тобто він дійсно кам'янів. Це була його перша робота, яка дала старт майбутній кар'єрі великого Месінга. Мене кілька років і про надзвичайні здібності Вольфа говоритиме весь світ. Тисячі людей мріятимуть побачити чоловіка, що вміє читати думки, знаходити заховані предмети і передбачати майбутнє. Утім, саме тоді, опинившись на вершині слави, він гірко пошкодує, що знехтував своєю старою обіцянкою. Відкрив іншим правду про свій дивовижний дар. Дар, який стане його найстрашнішим прокляттям. 1937 рік, Берлін. Він йшов по вулиці з посмішкою на вустах. До концерту лишалося ще кілька годин, і Месінг вирішив трохи прогулятися. Колись вороже, незнайоме місто нарешті прийняло його. Так, він міг собою пишатися. Зацькований єврейський підліток, що став справжньою зіркою. Пролунав звук клаксону, і Месінг зі сміхом заскочив на тротуар. Це ж треба така неуважність. В голові ледь запаморочилося. Месінг подивився вперед. Раптом очам постала дивовижна картина. Знайома вулиця немов преобразилася. Він побачив людей, що переполошено кудись тікали. Кричали жінки, плакали діти. Люди у незнайомій формі гнали їх, немов худобу. Пролунали постріли, і Месінг отямився. Він стояв на тому ж місці, що й мить тому. Страшне видіння зникло. Він бачив людей на вулицях, тих самих людей. Вони купували хліб, бавилися з дітьми, займалися дрібними приємними клопотами. І не помічали чоловіка, який щойно побачив їхнє майбутнє. Мене всього 2 роки,
Із мешканців цього єврейського кварталу в Берліні в живих не залишиться майже нікого. Половину вб'ють під час затримання, решту відправлять помирати до концтаборів. Видіння Месінга справдиться. Але сам він цього вже не побачить. Адже невдовзі опиниться у розстрільному списку ворогів Третього Рейху на першому місці. Ошелешений Месінг не знав цього. Він ще довго стояв посеред вулиці, намагаючись прийти до тями. Що означало це видіння, Вольф не розумів. Єдине, чого йому насправді хотілося, це забути, стряхнути з себе це страшне марення. То люди, которые наделены уникальными способностями, к которым относится Вольф Мессинг, я считаю, что это люди, которые одновременно расплачиваются. Есть понятие маятника. Чем больше ты отклоняешься в одном, например, уникальными творческими способностями, ты гений, пишешь полотна, ты художник знаменитый, ты знаменитый, маститый ученый, создаешь науку, ты феномен, который предугадывает, я уже говорю о Вольфе Мессинге. Есть отклонение того же маятника в левую сторону, в правую сторону. Тем более ты должен чем-то расплатиться. Того дня на концерті він вперше зробить помилку, а потім ще і ще. Відтоді йому все складніше буде зосередитися. І виною всьому стануть безсонні ночі, які доводили його до сказу. Страшні видіння приходили знову і знову. Він бачив величезну чергу людей, жінок, дітей. Вони повільно сунулися до якогось великого бараку. Усі однакові, одягнені у в'язничне лахміття з нашитою на грудях шестикутною зіркою. Що це за люди і куди вони йдуть? Вольф із жахом подивився вперед і здригнувся. З іншого входу бараку солдати скидали на землю десятки, сотні мертвих тіл. З цього будинку не було виходу, а люди все йшли і не знали про це. Два довгих роки видіння не давали йому спокою. І ось зараз, стоячи осоромлений посеред залу, він думав лише про одне. Що робити? Як розшифрувати ці видіння? Саме в цю мить він розгорнув останню записку. Провидець застиг. Картини, які являлися йому ось уже кілька місяців, нарешті склалися у єдине ціле. І ключем до розгадки було це страшне ім'я – Адольф Гітлер. Чоловік, який захопив владу у Німеччині, і який готувався до найстрашнішого. Так, буде війна. Багато людей помре. Але Гітлер програє. На душі враз полегшало. Він зробив те, що мусив. Сказав про свої видіння. І тепер відчував, ніби прокидається від одного кошмару для того, щоб поринути в інший. Пророцтво Месінга стало сенсацією. Наступного ранку газети тільки про це і писали. А квитки на черговий концерт екстрасенса розкупили протягом години. Люди жадали подробиць про майбутню війну. Та мало хто знатиме, що на цю сцену Месінг більше не вийде. Його новою оселею стане в'язниця Гестапо. А єдиним можливим порятунком – втеча до СРСР. 1939 рік, околиці Берліна. Він пробирався вагоном, ледве переставляючи ноги. Кілька днів тому його заарештували люди з гестапо. А це означало одне – розстрілу не минути. І все ж він здійснив неможливе – втік. Вийшовши з тюрми посеред біла дня, на очах десятків озброєних вояків. Месінг не пам'ятав, коли востаннє їв. Він почувався безсилим, виснаженим. Руки тремтіли. Хотілося одного – сісти в купе та забутися. Ваш квиток, пане.
Що ж, тепер він точно знав, що робити. Колись так само ще малим у потязі він вперше відкрив у собі дар навіювання. І тепер при потребі міг завжди ним скористатися. Відтоді він вже не раз пошкодував, що відкрив свій дар іншим. Якби не це, йому б не довелося тікати і переховуватись. Не довелося б щохвилини боротися за життя. Але було вже пізно. Він не міг нічого повернути. Єдине, що лишалося, тікати подалі. Тікати у єдину країну, яка здавалася йому безпечною – СРСР. Вольф не знав, що чекає його там, у далекій Росії. Але інакшого вибору не бачив. На пероні до нього вже квапилися люди у формі. Неподалік почувся пронизливий свист потягу. Месінг заціпенів. Ваші документи покажіть, будь ласка. Він дивився в очі людям у формі і не знав, що робити, що сказати, як відповісти. Здавалося, час зупинився. Метушня навколо стихла. Лишився тільки він і два шляхи, які постали перед очима. Перший. Зараз він назветься біженцем. Покаже липові документи. Вольф Месінг зникне назавжди. Замість нього з'явиться простий чоловік – роботяга. Він оселиться у селі, житиме тихим, спокійним життям. Одружиться із чудовою жінкою, народить дітей і помре у їхньому колі старий і щасливий. Але був і інший шлях. Він скаже правду. І знову ризикне життям, втікатиме, боятиметься. Зате не загубить свій талант. А якщо пощастить, скине з душі неймовірний тягар. Можливо, саме тут, у СРСР, його послухають і повірять. Він розкаже про свої видіння і війну, початок якої неупинно наближався. І, можливо, цим зможе зарадити, врятувати людей, врятувати себе. І тоді він прийняв рішення. Я Вольф Месінг. 1939 рік, Москва. Він рухався довгим коридором Кремля, і серце шалено билося. Він знав, зараз вирішується його доля. А від здібностей залежить, житиме він чи помре. Вольф напружився, зосереджено вдивився в обличчя солдатів, і ті заумерли. А за мить віддали йому честь, наче він був генералом або самим вождем. Вольф мусив це зробити. Він виконає завдання товариша Сталіна. Доведе. Вольф Месінг не шарлатан. Він вартий життя. І він вартий свободи. Месінг зачинив за собою двері і зустрівся поглядом зі Сталіном. Вождь вдавав, ніби спокійно курить люльку. Але Месінг зрозумів, що справив на нього величезне враження. Безперешкодно минути три пости кремлівської охорони – це було неможливо. Сталін зустрічав хмуро, так, з-під лобі. Но діло в тому, що у Сталіна були інтерес такого типу людям, тому що він знав, що у Гітлера є класний Ганрік, Ханс Генрік Хаусен, є свої ясновидящі, і він хотів мати свого теж, якщо це настоящий ясновидящий. Зрештою, вождь не стримався. Як тобі це вдалося? Я внушив охранникам, що я Берія. Месінг напружився. Він слідкував за кожним рухом вождя. Сталін мовчки відклав свою люльку, а потім...
Тому не дивно, що Сталін не повірив у попередження Месінга. Він був переконаний, Гітлер не стане атакувати союзника. Іосиф Сталін, як і Адольф Гітлер, не були іншими людьми, вони були людьми. Достаточно эмоциональными, достаточно переживающими, наполнены всем, чем угодно, от такой жесткой логики до всякой дряни, мистики и чего угодно. То есть я думаю, что и Сталин был таким же человеком, ранимым, чувствительным и достаточно эмоциональным. И самое главное, что в нем все же сидело вот это магическое мышление, называется синкретическое мышление. Поэтому я предполагаю, что он мог поверить Вольфу Мессингу, но не принять то, что он сказал. Сознанием он этого не принял. 1941 рік, Москва. Немов божевільний, Мессинг блукав московськими вулицями і не знаходив собі місця. Цього прекрасного ранку все було як завжди. Люди поспішали на роботу, галасливі школярі запізнювалися на уроки. Він чекав на цей день стільки часу. І ось він настав. 22 червня 1941 року. Він не пам'ятав, скільки сидів ось так, розхитуючись, немов божевільний. Месінг відчув, щось змінилося. Тремтіння у тілі зникло разом з головним болем. Він розплющив очі. Все лишилося, як було. Невже він помилився? Вперше в житті. Його думки перервав спокійний чоловічий голос. Він лунав звідусіль, заповнюючи собою весь простір. Часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. На вулиці щинилася метушня. І в цьому божевільному коловороті ніхто не звернув уваги на самотнього чоловіка, що безутішно ридав на лаці. Все справдилося, а він не зрадив, не допоміг. Все було марно. Ризикуючи життям, він відкрив усе Сталіну, але йому знову не повірили. Для чого це все? Навіщо йому дар, який не може змінити майбутнє? У розпачі він не пам'ятав, як підійшли люди у формі. Як потім завели у знайомий кабінет, де на нього вже чекав Сталін та інші. Йому поставили безліч запитань. Та що більше Месінг говорив, тим сильніше лютилося оточення вождя. 4 роки. Війна буде длитися довгих 4 роки. Все ніби злилося в одну страшну мить, яку Месінг не хотів пам'ятати. Прагнув лише одного, щоб його залишили у спокої. Більше ніколи ні про що не запитували. Та здійснитися цьому не судилося. Со Сталіном у нього були рідкі зустрічі, але були. Значить, от вони однажды беседували, їх взгляди скрестились на мухи. Муха съежилась і упала. Сталін сказав Месінгу: «Ви його вбили?» Він говорить: «Я». «Значить, ви можете вбивати?» Він сказав: «Я не можу вбивати. Я просто вбив животне, яке мешало нашому розмові. А на самом деле я убивать не могу, и считаю я противник этого». Сталину его ответ не понравился, но он промолчал. 1941 рік, Новосибирск. Месінг йшов коридорами секретного інституту і не знав, радіти чи сумувати. Тепер він жив тут, у Новосибирську. Офіційно в якості евакуйованого, але насправді в нього була секретна місія, яку на нього поклав особисто товариш Сталін. Месінг не хотів цього робити, але відмовитися означало підписати собі смертний вирок. Звісно, він був зв'язаний з госбезпеки, не могла пройти мимо такого чоловіка.
Но судя по тому, как она относилась к нему, он не шел на поводу у нее. И вообще он считал, что вследствие, это его было твердое убеждение, вследствие не должны принимать участие ясновидящие. И это работа следователей. Потому что ясновидящий один там, или два, а преступления в стране масса, должны только следователи сами заниматься. Він увійшов до кімнати, привітався. У відповідь залунав стрійний хор голосів. Це були його учні, майбутні розвідники. Він мав їх навчити гіпнозу. Важко повірити, але як випливає з розсекречених матеріалів, в 30-му році в НКВС був створений цілий спецвідділ. Він займався вивченням телепатії, телекінезу та екстрасенсорики. Вони розробляли спеціальні шоломи, здатні на відстані передавати думки однієї людини іншій. І саме там навчав юних дарувань гіпнозу Вольф Мессінг. Він говорив, що знати будущее людей, ви думаєте, легко? Бути Мессінгом дуже трудно. Это его дословные слова. Вы думаете, легко знать о бедах, которые ждут людей? А я знаю их, но я им не говорю. Пусть живут счастливо. Стрімкою ходою він йшов з заняття додому. Квапився, немов тікаючи від себе самого. Його дар, його проклятий дар. Як покласти край цим тортурам? Як не бачити чужу смерть? Було до нестями прикро. І знову безмежно шкода. Тоді на пероні він обрав саме цей шлях. Важкий шлях людини, яка бачить майбутнє, але нічого не може змінити. Занурений у власні думки, він не помітив, як налетів на якусь жінку. Прощення, я не заметив. Вже збирався йти, аж раптом наче захлинувся. Дзвінкий сміх, простенька біла сукня і очі. Очі жінки, що цієї миті дивилася просто на нього. Мессінг оторопів. Йому ще ніколи не являлися такі видіння. Тієї миті він зрозумів. Він бачив власне майбутнє. І цим майбутнім мала стати ця жінка. Вони одружаться через декілька місяців. Церемонія буде простою. Лише кілька гостей, колег молодого та родичів нареченої. Втім, ця подія змінить все життя Вольфа Мессінга. Аїда Рапопорт стане для Мессінга всім – дружиною, асистенткою, другом. Після зустрічі із цією жінкою ніхто і ніколи не бачитиме Вольфа похмурим. Аїда немов вдихне у нього друге життя, аби показати, щастя існує, а потім забрати його назавжди. Ну, їй говорили, а як ви могли жити з чоловіком, який читає ваші мислі? Она говорит, у меня не бывает плохих мыслей. Она ответила. Они жили очень дружно, и он чувствовал опору большую. Вони поверталися після концерту додому, коли Аїда знову почала цю розмову. Діти, вона хоче дітей. Чому чоловік проти? Мессінг не мав сил сперечатися. В них не буде дітей і крапка. Він не хоче, аби їм передався дар батька. Це надто страшно. Раптом Аїда зблідла, похитнулася, почала падати. Вольф підхопив, перед очима попливло. Він бачив свою Аїду. Вона лежала на лікарняному ліжку. Бліда, похмура. Обличчя спотворював біль. Вона помирала. Коли дружина отямилася, поруч сидів усміхнений Мессінг. Аїда перепрацювала, їй треба більше відпочивати. Він не міг сказати їй правду.
Сказати, що всередині неї невпинно росте страшна ракова пухлина, яка дає про себе знати. Він не хотів про це думати, зупинити, змінити майбутнє. Вперше в житті. Час іще є, і він зможе, мусить все виправити. Інакше цієї смерті він не переживе. ...1953 рік, Москва. Сталін працював у себе на дачі, коли двері його кабінету відчинилися. Вождь застиг. На порозі стояв Вольф Месінг. Він кинувся у ноги Сталіна, благав відпустити його з дружиною за кордон. Лише там лікарі можуть прооперувати його огиду. Це єдиний шанс на спасіння. Чи не вперше в житті Месінг умовляв так палко, але даремно. На вождя нічого не діяло. Сталін не збирався його відпускати. Кордон СРСР був непорушним навіть для Месінга. Нарешті Вольф зупинився, спустошений, переможений. Він нічого не міг удіяти. Що ж, у такому разі і втрачати більше немає чого. В цей день ви умрете самі, Йосип Сергійович. Месінг знав, як це страшно. Бути наляканим і безсилим, неспроможним відтермінувати власну смерть. Знав він і те, що ризикує життям. У будь-яку мить Сталін міг кинути його за грати. Знав, але не боявся. Йому тепер було все одно. Він проклинав свій талант. Проклинав власне життя. Життя, яке після смерті дружини не матиме жодного сенсу. 5 березня 1953 року Сталін і дійсно помре. В розквіті сил, не маючи особливих відхилень. За однією з версій від крововиливу в мозок, за іншою – від отрути, підсипаної руками його найближчих соратників. Пророцтво Месінга справдиться. Але самому провидцю це не принесе полегшення. 1960 рік, Москва. Він увійшов до палати дружини, якою ж блідою і виснаженою була Агіда. Він бачив, з яким зусиллям вона посміхається. Все, что мог, всех врачей, которые только в этой области были, побывали у него. Его стали успокаивать, говорит, Вольф Владимирович, ну вы знаете, бывают отдельные случаи, когда болезнь принимает другой оборот, все это заканчивается, и есть возможность, что она выздоровеет. Он говорит, кому вы это говорите? Я Вольф Месінг. Я знаю день, когда она умрет, и час. У горлі стояв клубок, але він змусив себе говорити. Що бачив дивне видіння. Вони старенькі, і в них є онуки. А поруч діти. Так-так, діти, яких вона так хотіла. Вони будуть, її мрія здійсниться. Виснажене обличчя розгладилося, посвітлішало. І Вольф не стримався. Вибіг з палати. Його душили ридання. Він не міг плакати перед нею. Нехай вона вірить у краще. Нехай помре з усмішкою на губах. За талант он расплачивался всю свою жизнь. Была необычайно глубокая потеря, это потеря Аид. А настолько глубокая, что он начал мгновенно расплачиваться за все. И за свою славу, и за то, что он был счастлив. Опять тот же маятник. Чим виражена більше страсть, любов і так далі, тим більше ти будеш розплачуватися, якщо вона вдруг приривається. Москва, 1961 рік. Месінг лежав у пилу посеред старих фото. Вже 9 місяців, як він поховав дружину. Рівно стільки він не виходив з квартири, не вмикав телевізор, не читав газет. Він порвав свої концертні афіші.
Він прокляв свій дар, який спотворив йому життя. А хотів одного – просто померти, щоб нарешті опинитися з нею, Аїдою. Він вже знав, коли і як це станеться. Закупорка артерій, відмова легенів та нирок. Він бачив це і хотів, щоб це сталося швидше. Здалеку залунав потяжний свист потягу. Месінг озирнувся. Він стояв на пероні, дивився в очі людей у формі, курив і міркував. Що сказати, як відповісти? Здавалося, час зупинився. Метушня навколо стихла. Лишився тільки він і вибір. Стати простою людиною, відректися від свого дару. Тут, на запльованому пероні, він мусив визначити своє подальше життя. Месінг загасив сигарету. Посміхнувся закляклим солдатам. Він усе вирішив. Я Вольф Месінг.